Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні ми з вами поговоримо про клавіатуру від компанії Kuga. Це в нас Puri Mini RGB. З механічними перемикачами вона створена для тих, хто часто переїжджає з місця на місце або їздить на турніри та не хоче возити з собою клавіатуру стандартного розміру. Ця ж клавіатура довжиною всього 30 см і вона саме створена для таких варіантів подорожей. Тому, друзі, якщо вам цей огляд цікавий, раджу додивитися до кінця, оскільки реально це круте рішення, яке вас зацікавить. Але перед початком огляду, як завжди, традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на Є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Через те, що це міні-модель та й комплектація тут мінімальна. Це сама клавіатура, посібник користувача для швидкого старту, змінний кабель USB Type-A на USB Type-C, ключ для зняття ковпачків клавіш для швидкої та зручної заміни або обслуговування, а також захисна кришка з магнітним кріпленням, що захищає клавіатуру під час транспортування. Kuga Puri Mini RGB має захопливий зовнішній вигляд та надійну конструкцію, ідеально для гравців, які цінують якість та комфорт. З форм-фактором 60% та компактними розмірами вона легко поміщається в будь-якому рюкзаку або сумці для зручності перенесення. Її маса без кабелю становить 690 грамів, тож вона не надлегка, але все одно легка та зручна для частого перенесення. Конструкція скелетон без рамки по периметру надає сучасний вигляд цій моделі. Дизайн доповнений декоративними гвинтами на нижній частині в кутах та RGB підсвічування. Також клавіатура оснащена масивною підсвіткою по периметру, яку ідеально доповнює ігровий простір кольорами, але не заважає гравцю під час гри і не сліпить занадто яскравим світ. Клавіатура має 14 ефектів RGB підсвічування та різні кольори для індивідуального налаштування. Сам корпус стандартного чорного кольору, алюмінієво-матова верхня панель має текстуровану поверхню. Зворотня сторона виконана з матового пластику з жорсткою поверхнею з гумовими ніжками для стійкого розміщення на поверхні столу та відкидними ніжками для зручного використання. Біла смужка по краях – це якраз і є та зона з додатковим підсвічуванням. Тут сховані світлодіоди, порт USB Type-C розташований по центру верхньої грані. Кабель легко від'єднується, довжина його 1,8 метра, проте він не має м'якого тканинного оплетення. Клавіатура оснащена 61 повнорозмірними клавішами з ковпачками трапецеподібної форми. Варто відзначити, що вони високі та масивні. З цих клавіш 44 мають подвійну функцію за замовчуванням, розширюючи можливості налаштування, що робить цю міні-модель надзвичайно універсальною для різних завдань. Ковпачки клавіш мають матову шорстку поверхню та виготовлені із надійного ПБТ-пластику, методом подвійного лиття забезпечуючи довговічність та зносостійкість. Це означає, що написи на кнопках не зітруться з часом. Альтернативні функції нанесені термічною сублімацією на передній грані відповідних кнопок. Розкладка клавіатури представлена в американському варіанті з нестандартного на клавіші пробіл вигравірований логотип Kuga. Крім того, коли натискаються клавіші Caps Lock або Win Lock, під ним підсвітка автоматично змінюється на білий колір. Виробник розробив спеціальний захисний матовий магнітний кейс для даної клавіатури з метою забезпечення її ідеального захисту під час транспортування. Цей кейс виготовлений із твердих матеріалів, що надійно захищає клавіатуру від ударів, подряпин та навіть рідини. Його матове покриття не лише надає кейсу елегантний та мінімалістичний вигляд, але й ідеально вписується в будь-який стиль користувача. Як бачите, кейс трошки прозорий. На цей момент я вважаю цей кейс більш ніж вдалим рішенням. Він дійсно закриває клавіатуру, але наскільки він надійний та витривалий до падінь, я сказати не можу. На жаль, перевіряти ми цього не будемо. Клавіатура оснащена червоними механічними перемикачами Cateron, які мають велику популярність серед геймерів. Ці перемикачі відрізняються малим часом відгуку, надійністю та довговічністю. Забезпечуючи ресурс до 50 мільйонів натискань, вони гарантують стабільну роботу протягом тривалого періоду часу. Крім того, всі перемикачі змащені мастилом для зменшення звуку, який створюється пружинами, та покращення відчуття під час набору тексту, що забезпечує більш плавні тактильні відчуття та повноцінний досвід користування.
користувача. Хоча червоні перемикачі і так відзначаються тихою роботою, що робить їх ідеальним для гри в нічний час, або якщо вам просто не до вподоби гучний клік. З силою натискання 45 грамів вони забезпечують комфортну та легку реакцію на натискання клавіш. Точка спрацювання на відстані 2 мм та діапазон ходу 4 мм дозволяють швидко повертатися до вихідного положення, забезпечуючи більш ефективний набір тексту та реакцію в грі. Модель має підтримку технології 100% анті-гостінг та Full NK Rollover для максимального реагування та точності в грі. Клавіатура має вбудовану пам'ять для зберігання до 3 профілів користувача з можливістю швидкого перемикання між ними. Крім того, є можливість запису макросів, що дозволяє налаштувати клавіші під конкретні потреби користувача. Тож, як бачите, це повноцінна ігрова клавіатура, яка взагалі ніяк не буде поступатися повнорозмірним клавіатурам. І якщо ви хоча б раз замислювались про міні-модель, то це знак долі. Беріть, впевнений, не пошкодуєте. Якщо вам цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео вже беріть та натискайте. Свою думку про міні-клавіатуру напишіть в коментарях під цим оглядом. Які ви маленькі клавіатури використовуєте для подорожей, це також цікаво. Напишіть це в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.